що станом на 11 годину 11 травня в Коломиї вже є зареєстровано 10-тисячна декларація по вибору сімейного лікаря. Я завдячую колективу, а також громаді про те, що вони відгукнулися на нашу акцію, власне, на реформу охорони здоров'я, яка відбувається на сьогодні. І нагадую про те, що ми протягом цих днів, суботи, неділі, 12-13 травня, будемо працювати знову ж таки в СНАПі, в Центрі надання адміністративних послуг міському, з 9 години по 3 в суботу, а також в неділю з 11 до 3 години. Радий буду бачити коломияна. Найбільшу активність дійсно проявляють жителі міста Коломиї. Вікової категорії якоїсь вибіркової немає, тому що завдяки наданню робочих місць Центру надання адміністративних послуг активізувалася особливо ланка педіатрії. У нас там є незабезпеченість комп'ютерами, і тому то коломияни активно звертаються в Центр надання адміністративних послуг для того, щоб мати можливість зручно собі укласти декларацію. Працюємо для Коломиї, працюємо на розвиток медицини, тому то я бачу, що майбутнє в цій реформі є, і тільки в позитивному розвитку.